професійне свято відзначають сьогодні археологи. Цікавий факт – у всьому світі воно неофіційно. Лише в Україні День археолога внесений у календар свят. Про те, яким був цьогорічний сезон у миколаївських археологів, дізналась наша знімальна група. Археологи вважають, що кожен сезон вдалий, адже обов'язково будуть цікаві знахідки. Спільна експедиція Національного університету імені Сухомлинського та Науково-дослідного центру Лукомор'я може похвалитись кількома, причому на різних об'єктах. В маї ми ісследували поселення в Большой Коренихе, в черті міста, де була скрита полуземлянка архаїчного времени, якраз накануні нашестя Запереона. Затем в июні місяці ми провели совместно студенти, волонтери і Николаївський центр туризму, діти були, старшокласники, експедицію возле села Рибаковка, це поселення Вікторовка. Там виявили ритуальний зольник, під час розкопок якого знайшли статуетку вепра – символ бога Геракла. А біля села Кам'янка знайшли римський табір. Так, дійсно, південь України свого часу входив до складу Римської імперії. Але, як говорять археологи, ці знахідки ще треба осмислювати, поки триває реставрація. Завершився 26-й сезон розкопок городища «Дикий сад». Він теж не залишився без знахідок. Там працювали протягом липня. Нагадаємо, що тривають роботи зі створення музею під відкритим небом. На сьогодні розкопано 50 об'єктів городища. Було вскрите приміщення мастера по обробці рога і кості з дуже складною системою кладки, системами ям, з дуже цікавими знаходками, і кам'яні, і костяні, і бронзове украшення було знайдено в одній з ям, жінське. Бронзова намистина, швидше за все, була загублена власницею. А от костяні котушка для ниток та майже готовий виріб з рогу могли бути жертвами давнім богам. Остаточної думки ще немає. Ще про один об'єкт не слід забувати – острів Березань. І тут теж неочікувана знахідка. Теж були продовжені там дослідження архаїчного часу, а на верхніх слоях було обнаружено масове захоронення людських скелетів. По всій видимості, це середньовіков'я, епоха Київської Русі, може бути, десь так 9-10 століття. І ці знахідки поки обробляються, збирається матеріал. Остаточні висновки по всім експедиціям на Миколаївщині стануть доступними широкому загалу взимку. Адже деякі експедиції ще тривають, та й вивчення артефактів може зробити додаткові сюрпризи науковцям. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.